Шановні панове туристи, не лишайте за собою речі, тобто консерви, думаючи, що вони десь там зігниють в вогні чи де-інде. От, вони не зігниють. Вони, якщо зігниють, то треба не один десяток років. От. А забирайте всі консерви з собою в якийсь окремий кульок і викидуйте не десь в ближньому селі, тому що в ближньому селі, якщо викинете, то мешканці цього села це все викинуть в річку. От. Везіть якнайдальше, тобто краще до Івано-Франківська і там десь мусорник кидайте. От. Як ви можете компактно спакувати консерви? От пан Славко, він от взяв на камінь і якби консерву зробив з неї такий от блінчик. От. І ми, таких блінчиків там є десь 8 штук, ми їх спакували в одну велику консерву. Все, вона місця багато не займає. О, зараз ще ті доб'ємо. От. І цей. І в кульочок, і заберемо з собою. Так що я вас прошу, не лишайте такі речі там, де ви ночували. От, забирайте все з собою. Не мусоріть. Слухайте Юру. Так. Він фігні не порадить. Слухайте досвідчених туристів. Бережіть природу.
Thank you.